Я можу тільки повідомити, що сьогодні був один з чергових допитів, розмов з слідчим, і експертиза, яку зробили на замовлення Генеральної прокуратури, доводить, що гроші, які були перераховані на пенсії, це злочин, і гроші, які були перераховані Національному банку у вигляді плати за комісію по конвертації, це державні збитки. Тобто сьогодні в розпорядженні Генеральної прокуратури прямо є замовна Генеральної прокуратури експертиза, і там стоять підписи, що цікаво, експертів, що виплата пенсій – це злочин. Я думаю, що абсурдність цих дій є очевидна. І думаю, що рано чи пізно, але справжні судді, справжні прокурори, справжні слідчі дадуть оцінку моїм діям. І думаю, те, що країна в кризу протрималася, не впала, і всі гроші були виплачені вчасно, є підтвердженням того, що я діяла законно, професійно і адекватно на той час, коли в світі розгорталася світова фінансова криза.